Всім привіт! Хочу вам показати дуже практичні теплі чобітки для дитини від бренду Cortina. Ось так вони виглядають. Зверху у нас матеріал водовідштовхуючий, вітронепродувний, міцна, комфортна підошва з захистом проти ковзання. Маємо ось такий карабінчик, з допомогою якого можна регулювати ширину та замок з внутрішньої сторони, завдяки чому легко та швидко одягається. Всередині підкладка та устілка з штучного хутра, що робить модель дуже теплою та практичною. Стильні, комфортні, практичні, тому must have. Можна придбати на нашому сайті aylovemami.com.ua.